Вітаю вас в ефірі АТВ «Правова допомога». Разом із юристами системи безоплатної правової допомоги ми будемо намагатися пояснити, роз'яснити, допомогти нашим телеглядачам розібратися в різних юридичних питаннях. Зокрема, тема сьогодні – це сплата аліментів, актуальна для багатьох, на жаль. У нас є запитання від жительки Сумської області пані Олени. Давайте ми його послухаємо. Батько дитини безробітний. Він зареєстрований і проживає у своїх батьків. Офіційно свого майна він не має, оскільки все переписав на маму. Нашому сину вже виповнилось 16 років. За останні 2 роки окремого проживання колишній чоловік нічого не виплатив. Чи можна якось на нього вплинути і щось зробити? У нас у студії сьогодні юрист системи безоплатної правової допомоги Ігор Шпак. Пане Ігоре, ситуація, про яку ми щойно послухали, досить поширена. І скажіть, будь ласка, які ви можете надати поради от з цього питання? Вітаю. Перш за все, якщо у вас є рішення суду і справа знаходиться на виконанні, я б рекомендував звертатися спочатку до вашого виконавця. Адже законом встановлено, що саме на виконавця покладений обов'язок виконувати рішення суду. За наявності заборгованості зі сплати аліментів, сума якого перевищує 4 місяці боргу, виконавець має право скласти адміністративний протокол і направити його до суду про притягнення особи до адміністративної відповідальності у виді корисних робіт. Суспільно-корисні роботи, вони є оплачуємі. Розмір оплати становить не менше мінімальної заробітної плати в погодинному еквіваленті. Очікувати на престижну роботу не варто. Це може бути щось на кшталт прибирання в місті сміття. Кошти зароблені будуть йти на погашення боргу по аліментам. А виконавець має право притягувати до суспільно-корисних робіт неоднократно. І, на мою думку, це гарно буде стимулювати боржника сплачувати аліменти. Кошти автоматично, так, перераховуються? Так. Значить, це перший варіант. Другий варіант – це притягнення до кримінальної відповідальності. У разі, якщо сума заборгованості по аліментам перевищує 3-місячний розмір підряд, особа-стягувач, тобто в даній ситуації це мама дитини, має право звернутися до правоохоронних органів поліції з заявою про притягнення особи до кримінальної відповідальності. Кримінальна відповідальність у нас полягає за звісне ухилення сплати аліментів. Це може бути громадські роботи від 80 до 120 годин, або арешт до 3 місяців, або обмеження волі до 2 років. А якщо це буде повторно, то це вже буде від 120 до 240 годин громадських робіт, від 3 до 6 місяців може бути арешт, або обмеження волі від 2 до 3 років. Угу. Крім адміністративної відповідальності, кримінальної відповідальності, ще якісь заходи існують? Зокрема, я знаю, є реєстр боржників. От як він працює? Так. Десь починаючи з 2017 року Міністерство юстиції України дало початок старт такої програми з гарною назвою «Чужих дітей не буває». Саме якраз в цей період у нас було багато внесення змін до деяких законодавчих актів стосовно підвищення саме захисту прав дітей, в тому числі тих, які страждають від того, що один із батьків не допомагає і не сплачує аліментів. Так, наприклад, якщо є наявна заборгованість, яка перевищує 3 місяці, виконавець має право внести відомості якраз таки боржника до єдиного реєстру боржників України, а цей реєстр він є в відкритому доступі і будь-яка особа має право перевірити. Також повідомляє стягувача про настання кримінальної відповідальності боржника, що вже можна звертатися до поліції, щоб притягнули до кримінальної відповідальності. А також виконавець має право звернутися на майно боржника, тобто арештувати і реалізувати, якщо таке є. Це перше. Також, якщо є наявна заборгованість більше, ніж за 4 місяці, виконавець має право накласти постанову, яка тимчасово буде обмежувати права боржника. Перше – це заборона обмеження у користуванні транспортним засобом. Друге – це обмеження у виїзді за кордон. Третє – це обмеження у користуванні зброєю. І четверте – це тимчасове обмеження у полюванні. І це ще не все. За наявності заборгованості, сума яких перевищує за 1 рік,
виконавець має право накласти штраф на боржника у розмірі 20%. Якщо це буде борг 2 роки, як в нашому випадку, це вже буде 30%. Якщо 3 і більше, то це вже 50% від розміру сукупного боргу. І цей штраф, він не йде в рахунок держави, він йде саме в рахунок боргу по аліментам. Тобто ці кошти, вони будуть зараховані дитині. Ви кажете, з 17-го року працює. Наскільки ефективно працює ця програма? Програма працює. Це автоматизована система, тобто виконавець, він автоматично повинен це здійснювати, тобто це його робота. До нас звертаються щодня саме з такими питаннями. Це не поодинокі випадки. Угу. А уточніть, який зараз розмір аліментів на одну дитину? Мінімальний розмір аліментів зараз встановлюється, зазвичай, це 1/4 від доходу, від усіх видів доходів, але ця сума не може бути меншою, ніж 50% від прожиткового мінімуму дитини відповідного віку. Якщо це, наприклад, як в нашому випадку, що батько дитини, він безробітний, то в такому випадку не береться мінімальний розмір, оцей 50% від прожиткового мінімуму. Ні, у нас в Сімейному кодексі визначено, що для безробітних борг по аліментів вираховується із середнього доходу працівників даної місцевості. Наприклад, якщо ми беремо, наприклад, місто Суми, і у нас приблизно середня заробітна плата хай буде 10 тисяч, а якщо людина безробітна, то аліменти борг будуть вираховуватись саме виходячи із середньої зарплати, тобто сума буде 2,5 тисячі. Угу. Скажіть, а повертаючись до нашого першого питання, яке ми послухали, от якщо син пані Олени досягає повноліття, то чи означає це, що батько автоматично звільняється від всіх своїх боргів і фактично не повинен сплачувати аліменти? Ні, це добре, що такого немає. Справа буде закрита після погашення повністю заборгованості. Настання повноліття – це не є підставою для закриття виконавчого провадження. Закриття виконавчого провадження в даному випадку буде – це повна погашеність боргу. Тобто поки він не сплатить весь свій борг по аліментам, поки справа не буде закриватися. Саме так, все вірно. Я дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що в ефірі була правова допомога. Якщо у вас виникають якісь правові питання, то ви можете звертатися за юридичними консультаціями до спеціалістів за єдиним номером, який ви зараз бачите на екрані. Це номер системи безоплатної правової допомоги. Знайте і захищайте свої права, і до зустрічі на АТВ.